Кривий Ріг – тиха вулиця в приватному секторі. Біля старенького будинку кілька екіпажів поліції. Тут виявили моторошну знахідку. Закатованого до смерті та зв'язаного мотузками господаря тіло пролежало близько тижня. Ми приїхали до тестя, я приїхав до тестя. Він не відкриває двері. Я заліз – убійство. Руки зв'язані ззаді. Господарю зв'язали руки та ноги, а потім жорстоко вбили. Родичі шоковані та бояться показувати свої обличчя. Кажуть, 77-річний дідусь жив один. Приїхали, коли перестав виходити на зв'язок. Тихий та неконфліктний. Кому знадобилася така звіряча розправа над пенсіонером, лише здогадуються. Він тихий. Ну, хто-то, тут же наркомани рядом, притон. У нього перед цим за где-то неділі три назад взломали двері і украли телефон. Обикновений, дешевий. Чи справді вбивця міг бути під кайфом? Красти у дідуся було буквально нічого. Та як інакше, якщо незміненою дурманом свідомістю можна пояснити такі дикі тортури? Однак слідчі цю версію лише перевіряють. Наразі тіло чоловіка направлено для проведення судово-медичної експертизи з метою встановлення причин смерті. За вказаним фактом слідчими були внесені відомості до ЄРДР з попередньою правовою кваліфікацією, передбаченою частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України, а саме це умисне вбивство. Якщо катів пенсіонера таки знайдуть, за таку нелюдську жорстокість їм може світити довічне ув'язнення.